капіталізованого випадку, чому я почав займатися, значить пропрацював там головним інженером. Ну, для того, щоб определити і сказати, що не просто так, як ти казав, я пройшов шлях одну ще слюсаря, ну, ще слюсаря, слюсар другого, зараз третій шлях. Потім до бригадира пішов, механіка, лінійного участкового, головним інженером, головним механіком, головним інженером, такі 18 років проводив головним інженером. На армії служив. Звичайно. І в армії закінчив інститут, і, до речі, школу кінчив 8 класів, 18 троє, а 10 класів, атестат 4 місяці, технікум, красний диплом, я до 4-ки на розошиті, і інститут теж закінчив дипломно. Чому плівка застала? Одного разу приїжджає на пластику, на льот, ще лежить сніг і проталіни, де машини їздять колія. І в тих коліях калюжа лежить поряд. Рейс обираю, зачепляю на шльори, на ланцюгову дошку, відкриваю вулика, зверху кидаю, звичайно, вони не встигають обігріться, вони падають донизу і ми пропадаємо. І в мене тоді все було достатньо, немножко направляючи, забиваються. В чому ефект цих дрібів? Дрібу ми розповідали, харчуван. Це саме головне, чому харчуван випадки, ви говорили, що повідав нас солдат в дідійсь у Харкові, там дві дні назад там гори, там потужні 500-600 чоловік зайшло. І він ще розказав, 107 тонн зібраного меду, перевірив, і тільки 8 тонн тільки показало, що можна цей мед експортувати за кордон. Все остальне. Через то, як ви бачите, 200 днів назад у нас були збори в церкві, і коли за основну дошку людина поважна, вже знаєте, мені вже доїло говорити, чи вже й говорити, чому? Приніс основні доски вбиті, одна доска, дермантів, одна лінолеум, а третя цей пленка червону, що цеглу упаковують на вулиці. Я говорю, ми ж що тільки туди ти вулик, через то ми не можемо його здати. Значить, харчова плівка. Чому? Перше, не гризуть жолик і не виносить жулика. Тому що звичайна політична плівка, яку виконує функції. Ми її ставимо для того, щоб вона конденсувала зверху воду і вода, щоб жола брала воду. Ця плівка виконує функцію дуже саму, конденсує зверху воду. Чому? Ми знаємо, що мед – це дитина сонця і води. Так само вона розщіплює в обратному порядку, вона розщіпляє на тепло і на воду. Вона конденсує. Друге – це те, що вона має металізовану поверхню. У Харкові, у Фенітинеку, прошу позапросити в цьому році, як ми були, а в прошому році, мінус 14 градусів, приїхали до на пасіку за ставок, за річку. В Саші, як Моїсейка, Володі Моїсейка, приїхали. Мінус 14 градусів, витягую цю плівку, ловлю зайчика, вправляю за 60 сантиметрів на обличчя, і в людини не 4, а в людини тепло на повестку. Саме тому, що багато є доказів, там починають розповідати, як я сьогодні казав, для пасічника треба практична сторона. Та, що дає ефект, і та, що дає результат. Ось цю плювочку берете, закутуєте, робите по... Саме головне, убирайте все. Заставні, потолочені, стелинки, треба, щоб рамки бажано були не спекаючі, щоб при зручах конденсата жила можна використати. Далі, на найпростіший варіант, це беру рулончик, відрізаю метр, метр 10, якщо це добра буде українка, скручую на полу, піднімаю по суші, по плечикам і запускаю з другої сторони метод блінова, не доходячи до пола сантиметрів 10-15. На плечиках обов'язково треба трамбувати, щоб конденсату і не виходить, подушки не мокріли, а щоб вода була всередині. Ставлюся це після першого блюду, може так трошки пізніше. Але за цим депрофонтором 10 сантиметрів ставлю дві рамочки з медом або сиропом. Але перед цим, як оцю всю пльовку ставлю, я сім'ю, наприклад, сім'я вийшла зі 8 рамочок. Ну, ви зробимо сім там частинок. Обов'язково треба тупо забрати або одну, або дві рамочки. Чому до цього забрати? Треба максимально її скоротити. Для чого? Бо жола матка яйця начне нести. І начне яйця нести, і коли бджоли вона нанесе сильно, а бджоли буде не хватати зусиль, щоб її обслужити цю кількість. Через то ми забираємо, а мед, заставляємо ззаді. Ти чого затіпив? Що це дає? Коли сонце встало рано, бджола нагрілася перестірка, бджола починається активізуватися, спускається донизу і набирає на цих двох рамок, скільки меду, скільки треба на сутки, на або на двоє. Опускається під низом і відкорме, і на ніч, коли холодно, концентрюється іменно на цих залишених рамках. І вони краще обігрівають. Далі ще.
Я 18 днів у цій улиці не дивлюсь, не, бо каже, є бажання усі, коли пішло тепло, все, а підняти, а додати рамки. Ні, 18, чому я? Я намагаюся, щоб хоча б на трьох рамках, які залишили до підпльомки, матка доклала яйця до саме нижнього бруска. Якщо на трьох рамках буде закладено яйця до нижнього бруска, то всі послідуючі рамки, які будете ставити, будуть намагатися донести до нижнього бруска. Ще що ви побачите? Ви побачите результат те, що у вас буде від крайньої рамки під пльомки і до самої крайньої рамки, якщо це буде 10 рамок по великому сім'ї, чи буде 16, вони всі будуть від крайньої рамки до крайньої за себе лінія. Ви просто будете шоковані, то я можу сказати те, що вже не пройшли. Просто я розказую про це, але в мене є результати, можу дати телефони, хто має вже по 350 жило сімей, бере по 2 кілометри шлівки, завтра будемо на Голюка, на професіональній пластику, ви не знаєте. В прошлому році на мене взяв рулик 20, що? У цьому році вже взяв 20, і ось був конкурс спиртних медів в Києві, ще 38 рулон. Я ще думав йому завести, бо не потрібно, тут я забрав. І я до чого веду? Ти тут попрактикувався? Чим це вигодно? Отдає тепло, економиться до 25-30% мед. Але не це головне, це не головне. Головне друге, щоб жила цей мед не з'їдає. А не з'їдаючи цей мед, не перетравлюючи і не утворюючи тепло, вона не старіє. А не старіючи, вона викормить не одну, а дві личинки. Оце тут цей рівно. Далі. Я забираю десь приблизно, якщо сім'я більш-менш потужна, я ще можу забрати десь у перших 600 травм. Якщо це середня сім'я, я чекуючи, дивлюся, контролюю, щоб проявий стан не пішла. Значить, якщо середня сім'я, може бути після садків, по садків з холодно, після садків забираю. Якщо отводок, пакет чи ще щось, я ставлю на літо. Буває на все, по-різні. Чому? Усі говорять, літо в жарку, ще пленка додатково, дости на жарку. Тобто, скажіть, будь ласка, а що робиться ввечері? Що робиться вночі? У мене 29-26 травня стоїть у хані, а вночі плюс 5 градусів. Скільки, будь ласка, як покидаю, як отводку, якого ви там на 4 чи на 6 рамки зробили, жила дійшла, стара злетілася і осталася матка, яка молода, починаєте сили до своєї яйці. Як їх оберіть вночі? Ну, от легше, як ти казав, розкриється легше провідділювати, чим набрати піродуру на мати. Тим більше, коли жили молода, щоб жила в нашому екрані. Це, що стосується плівки. Якщо якесь питання є, будь ласка. Ваш Чарин Іванович, ви сказали, що викормить или воспитає не одну пчелу, а дві. А в який період времени? Значить, хлопці, дайте так. До мене приїжджали на пасіку, так як на Білоцерківська спілка, приїжджали хлопці, ми дивилися, наші відкривали. Один рік, 2 років, 3-4 назад, на 14 квітня, 12 рамок розкладу. Ні, я неправильно задав вопрос, или ви неправильно відповіли. Ви сказали чітко, ні одна, ні одну пчелу вислідили. Я не буду одну чи дві, я стою вам, ваше дослідження не робив. Я давно сказали, зимувала пчела, хочеш, не хочеш, одну тільки повисить. Я розказую, що вона не з'їдає мед, вона не старіє, не зробить. Це так. Ну, значить, це говорить. Якщо ви горілки не мали менше пили, то може я прожити 120 років. Це Україна, по-прошлішній возраст одинаково. Ви можете це подробити. Я сказав, не їсть мед, не старіє. Вона не переробляє, не виробляє. Давайте так, подумайте, а мови? Так. Є ще питання? Бо зразу друга тема. Значить, тема по питті меди. Значить, перше, питті меди. Значить, завдяки Василю Олексійовичу. Річ йде про рентабельну пасіку. Підкресліть, будь ласка, що рентабельність не 25%, а 500%. Тому вона ця тема прозвучить коротенько на 10 хвилин. Так, буквально. А завтра мастерка, після завтра мастерка. Значить так, хлопці, медівка. Ми називаємо її не медивуха, а в нас запатентована зараз назва, це медівка або питні меди. Значить, треба розуміти так. Відродили старі традиції. Ще одне, щоб ви знали, ви не розбираєтесь в медівках, ви не фахівець, але ви хочете її взяти або собі додому, або собі додому. Два певні, дві позиції, які ви дозвіть контролювати. Це ви дозвіть взяти пляшку, любу, без виду. Якщо камінь, можливо, допускається, в даному випадку в мене нема камінь. Я не застосовую фільтр, нічого, в мене тільки натуральним посадом. Наприклад, ось це 3 роки. Подивіться, яка чистота, подивіться, це 3 роки. І це ставлю, немає. Тут говориться. Значить, друге, ви дозвіть питати про те, хто продає. Скажіть, будь ласка, а яка, який кількість алкоголю? Ми не говоримо, що це спиртоване чи що. Ми, бо це натуральне продіння меду. Без додавання цукру, без додавання спирту. Я особисто не додаю і не спиртую. Тому що поляки, наприклад, пустують, спиртують. Тому, можна прошу, я в Польщі взяв золоту медаль. Хоча вони конкурували з нами, але... Ну, не то. Смисл іншому, що це один із шляхів реалізації вашого меду. Ті мед, які ви не спіли, чи ще щось, або додумали. Ось така пляшка коштує, цю ми в Києві продаємо,
70 гривень. Якщо оптом, то мене, наприклад, подають на 60, це більше 25. Медівок. У мене медівок 16 сортів. 16 сортів – це ті, хто має пітікет. Останні сорта, які там 5-6 болтаються, цих пітікетки немає. Далі. Робимо, далі себе там. Медівки бувають. Ставлені, варені, пастеризовані. Медівки, говорю швидко, бо час йде. Значить, варений, розумілося, така термічна обробка. Використовується мед. В основному у нас дуже багато соняшникового меду. І соняшниковий мед йде в першу чергу на це гранит. Треба згадати, що я соняшники меди роблю ті, які медівки, куди додаю соки. Чому? Соняшниковий мед менш ароматніший. І тоді, якщо ми додаємо соки якоїсь рослини, якогось фрукта, то ці соки краще відчуваються, краще виражені, їх тобі легше приділити. Ароматів свій ягоди. Тепер, друге, що ми меди, наприклад, гречаний. Гречаний меди багато не. Для того, щоб використати гречаний, буває гірко. І варити гречаний мед це майже до 4 годин. Соняшниковий мед. Я, наприклад, дійшов до того, що я варив зараз 20-30 років. Далі, раніше я дуже брав з Одеси меди, Миколаївська область туди далі. Зараз я побачив, що медити трошечки не годяться. Я більше беру до Черкаської області, Чернігівської. Поясню чому. Діло в тому, що там видно, завдяки тому, що на тих полях щорічно 10-20-30 років підряд вирощували соняшник, земля істощилася, і ароматика, і зовсім інші властивості того соняшника. Застосуємо різотрави. Різотрави – це ароматне все. І застосуємо шеда – це на запуск. Запуски кришечки перемили, виловили воск. І на них ставимо, все добре. Буває, якщо сильно багато в рамки перги, жалко мені викидувати, я рамки з пергою ламаю, так же само кидаю знаю. Але там дуже технологічні процеси. Чому? Бо з пергою перги це дикі дрожжі, не культурні дикі, і з ними сильно важко управляти. Далі, меди бувають, місця варені, ставлені і пастеризовані. Ставлені меди, це які не підлягали термічні обробки. Це самі важчі, це вже для тих, хто професіонал і займається попробував варені меди. Попробував в нього вийшло, і він перейшов на ставлення. Чому? Я ставлених медів отримую задоволення. Професіональне задоволення, що я можу їх робити. А друге, ну в цьому році, що на конкурсі медних медів, ось ця моя медівка зайняла серед ставлених медів третє місце. Медаль. Як захочете, можна спробувати. Значить, меди не можуть бути, як я вам говорю, коли пробують, вище 14 градусів. Ви дуже питаєте продавця, а скільки градусів? Він вам говорить, що 15, 18, 19, 20. Значить, ви розумієте, що там додається або цукор, або спирт. Чому? Тому що натуральний мед не може вибратися більше, ніж на 14 градусів. Але, якщо ви застосовуєте якісні дрожжі, бо таких хлібних дрожжі не можна застосовувати. Наприклад, я застосовую дрожжі 11-18. Чим вони хороші? Це дрожжі для виготовлення шампанського блюда. Вони працюють при низьких температурах. Чим нижча температура бродіння, а це в середньому 20 градусів, тим краще питний мед. Чому? Він трошки довше броде. Але за рахунок того, що він трошки довше броде, при нижчій температурі, у нього зберігається ароматика, у нього смак інший. Якщо прислишиться підняти до 25 градусів, звичайно, вибродить за півмісяця там чи за місяць, але смакові якості витратить. Значить, броде від 2 до 3 місяців. Після бродіння, це бурно бродіння, це вже технологічне, знімати там з осаду, все це вже буде там. Переливається в посуду і ставиться на тихе бродіння в полі. Тихо бродіння поруч от бродили, і тільки тоді я після цього даю результат. Деякі фільтрують, я, наприклад, я все раз повторюю, я не фільтрувався ні разу в житті. Мене питають, чому, як там, як ви фільтрували, щоб вийшло, я кажу, хлопці, вибачте, коли в мене фільтра немає, мене не провоцировано на те, щоб його застосовувати. Чому застосовується фільтр? Зразу більшості випадки хлопці, які почали виготовляти питний мед, і в мене таке було, що я тільки випустив його, людям сподобалося, вони почали до мене бігти брати, а в мене вже немає. Кінчить. То я брав у наших хлопців пасічників, але не йшовся тим, щоб не зрілий мед питний профільтрувати, додати трошки горілки, а що, додав горілки, щоб воно заблокувати бродіння. І потім його реалізував. Чому пропустив? Чому вона може бути прозора? Прозора свідчить про те, що процес бродіння не завершився. Якщо вона чуть-чуть матова, яка вона сільцевувата, це свідчить про те, що її профільтрували і додали трошки спирту, щоб вона дарувала пробу. Оце і все. По застосовуванню, значить так, ягоди я вам сказав, це може бути найрізноманітніше я пробував. І ось черниця. В Москві ми з ними були, я робив майстер-клас, готовий варив ці
значить, і сушили робили, значить, хто у нас і клюква, і чорниця, і абрикоса, і вишня. Ну, дай зеленіти, які тільки можна було, і пошукував, споришка, спороти. А коли піде сюди сишечки, сишечку попробували, вона липне до рук. Це вже тоді вона готова. Її збираю, я збираю в лісі. Вона дика там, як було дика, обриваю її, сушу і тоді використовую. Там вже то технологічний прийом, як його використовувати. Далі є чисто медові. Ось, наприклад, гречана там і бджолинедар, це чисто медово.